15 вересня 1915 року, місто Київ, вулиця Марії Благовіщенської, 59. Біля приміщення новоствореного гідротехнічного училища зібралися професори, вчителі та майбутні учні зі своїми батьками з нагоди відкриття закладу. Захід розпочинається зі вступного слова священника та молитви. Потім до присутніх звернеться професор Кобецький, який пояснить значення розвитку сільського господарства в імперії, а директор Фармаковський привітає всіх, хто пройшов нелегкий відбір та оголосить про початок занять з 18 вересня. Училище користуватиметься великим авторитетом, незважаючи на те, що багато учнів отримує документи про його закінчення лише через 15-20 років. Історія Національного університету водного господарства та природокористування – це тисячі випускників, незадоволені переїздом викладачі та багато наукових відкриттів. Свого часу учні студіюють в Одесі та Києві, а з 1959-го – у Рівному. Від 60-х років за містом остаточно утвердиться визначення «серце Поліського краю». Студенти інституту отримують якісну матеріальну базу, приміщення та все необхідне для навчання і підготовки різних спеціалістів, але найголовніше у сфері меліорації. Наприкінці 19 століття дослідники Полісся навіть не мріяли про таке, хоча добре розуміли необхідність. Меліорація – це не потреба і не розкіш, а це вищий ступінь господарювання на землі. Це філігранний, віртуозний підхід до господарювання. Науковці організовують експедиції на Полісся, щоб дослідити рельєф та скласти карти недавно приєднаних земель Волинської губернії. Одну з експедицій очолює полковник, а згодом генерал Йосип Жилінський. Більше 30 років він присвятить питанням осушення болід. Дослідника розстріляє радянська влада, так само як інженера шляхів сполучення Бориса Жерве. Вчені розуміють, для втілення масштабних задумів, окрім колосальних затрат, потрібні кваліфіковані техніки, тому активно ініціюють появу навчального закладу. Борис Петрович Жерве доказував, що потрібно не лише випускники університетів, інститутів, але потрібна проміжна ланка між робітниками, власне, техніки потрібні. За його він оголосив доповідь, а потім за цією доповіддю було прийнято рішення підготувати статут і програму навчального закладу, який має бути, за, скажімо, за думку Жерве, в Одесі або в Києві. Навчальні установи, які створять в Одесі і Києві, стануть потужними центрами підготовки кваліфікованих фахівців. Розшириться матеріальна база, дослідники отримають нові можливості. Але це станеться дещо пізніше. На початок 20-го століття Одеса славилася системами водопостачання та каналізації. Окремим досягненням вважають прокладений з Дністровського каналу водогін протяжністю 28 кілометрів. Однак та вода була не фонтан, адже з неї не вдавалося заварити чаю. Протягом 19-го століття одесити переймалися проблемою прісної води. В районі фонтану пробурять свердловину та пізніше організують забезпечення міських жителів якісною водою. Якість води в Одесі визначалася по тому, як можна було заварити чай. Одеською водою чай заварити неможливо. А вже як на фонтані почали воду з артезіанських скважин добувати, то тоді вже відповідно і якість води покращилась. Ще з 1908 року в Одесі працювали приватні курси Івана Івановича Хойно, що готували електротехніків, механіків та будівельників. Даний заклад стане базою нової навчальної установи, що відкриється паралельно Київській 1915 року. Дуже модними були, зокрема, напрацювання німецької школи, інших передових технічних наукових шкіл. І очевидно, що виникають в Одесі приватні курси, на базі яких формується це училище. Тоді німецька система навчання в Одесі була дуже популярною. А в Києві по методу французьких курсів цих от методів викладання. Але воно одне з одним
перекликалося. Українські землі з різноманітним рельєфом, річками, болотами та лісами особливо цікавлять фахівців Російської імперії. Тут зручно поєднувати теоретичні знання з практичними дослідами, що декілька разів вирішуватиме долю Рівненського навчального закладу. І в результаті рішення третього з'їзду меліораторів, власне меліораторів, які збиралися на українських теренах, цей з'їзд відбувся в Києві, в січні 2015 року було постановлено відкрити на території України два сільськогосподарських гідротехнічних училища. Одне буде в Києві, а друге буде в Одесі. Київський заклад, як і одеський, також користуватиметься великою популярністю, адже тут навчатимуть авторитетні фахівці, зокрема професори із політехніки та Інституту Святого Володимира. Дехто зазнає репресій з боку радянської влади пізніше, а дехто рятуватиметься втечею за кордон, зокрема перший директор училища Володимир Фармаковський. Він в кінці, десь наприкінці грудня 19-го року, на початку 20-го, він емігрував. Він перебрався до Одеси спочатку, ось, а потім на пароплаві Ріо-Пардо до Салонік, Салонік в Білград, у королівство сербів, хорватів, словенців. І там їх дуже добре зустріли. Разом з Фармаковським Україну залишать ще два професори та за сумісництвом викладачі Київського гідротехнічного училища, декан інженерного відділення КПІ Павло Ришков та ректор Українського університету Євген Спекторський, уродженець Острога. Він тоді теж перебрався до Одеси і знову ж таки емігрував. Працював в Білградському університеті, потім в Праському університеті, а потім емігрував до Канади і Сполучених Штатів Америки. Там очолював духовну академію. Професори працюватимуть за кордоном, а радянська влада мовчатиме про них. Адже ідеологи переконували, поняття гідромеліорації у царській Росії не існувало. Ця наука родом із СРСР. У 1915 році до училища набирають два класи. Підготовчий чисельністю 50 осіб і перший, який через велику кількість абітурієнтів, поділять на дві групи. У вересні, після торжественного відкриття, учні почнуть навчання. Випускники училища прирівнювалися до держслужбовців першого класу згідно з табелем рангів. Через 5 років дехто з них мав право претендувати на звання почесного громадянина імперії, а через 10 – звання могло залишитися у спадок. Заклад готував авторитетних спеціалістів, а не звичайних робітників. Усі в той час, хто закінчував навчання, обов'язково їздили, проходили стажування. Проходили стажування в Європі, Бельгія, Німеччина, Голландія. Тобто це люди були дуже високої кваліфікації. Ось квиток учня першого класу Київського середнього училища Радченка за 1919 рік. В наступному році училище реорганізують у меліоративне відділення Київського технікуму. Через Першу світову, громадянську війни та постійні реорганізації учні закінчать навчання наприкінці 20-х, на початку 30-х років. Багато випускників училища пізніше стане авторитетними вченими, а викладачі робитимуть відкриття у різних галузях науки. Сухомел, який прийшов до висновку, що, власне, і в річках, і навіть там в ставках є два види руху, не лише один. І потрібно, коли ми займаємося судноплавством, коли проєктуємо той чи інше, значить, судно, корабель, потрібно це теж враховувати. Дуже багато зроблено в теорії, що стосується Опокова, який зробив висновок, що, наприклад, осушення боліт – це було революційне. Дуже мало впливає на стоки води. Готували тих, хто працював на і, власне, будував гідроелектростанції, бо це тоді було, ви знаєте, що особливо перші п'ятирічки, це тоді акцент був зроблений на них. Одеське училище розвивається паралельно до Київського, проте детальнішої інформації бракує. Відомо, що заклад розташовується у просторіших приміщеннях. У 20-х роках заклади проходять одинаковий еволюційний шлях.
У 1933-му одеський заклад переведуть до Києва. Через рік установу перейменують на Київський гідромеліоративний інститут, що значно розширить спектр спеціальностей. Частина викладачів переїде до столиці, однак багато винахідливих одеситів залишиться працювати, як і раніше, вдома. Об'єднання навчальних закладів проходить в рамках реформи вищої освіти. Крім того, після подій 1932-33 років зменшується кількість абітурієнтів. Та реформа освіти передбачала уніфікацію, тобто тепер ми будемо всі підпорядковуватися центру, тобто Москві. Треба було ліквідувати дублюючі вищі навчальні заклади, різні паралелізми ліквідувати і також створити новий перелік професій. У 1934 році після об'єднання з Одеським технікумом створено Київський інженерно-меліоративний інститут. Він вирішуватиме долю української науки декілька довоєнних років. Крім 15-го року, як початку університету, напевно, дуже важливо виокремити було б період і 30-х років, коли наукові школи закладалися і створилися численні лабораторії. З післявоєнного періоду подвижницька праця по відбудові, по розбудові корпусів навчальних. А що стосується рівненського періоду, то це справді як, може, одне з чудес нашого краю, що з 59-го року саме в Рівному інститут набув, ну, не побоюсь сказати, справді такої слави всеукраїнської, це насправді, а то й більше. Як і при царській Росії, хрущовська верхівка, що приймає рішення про переведення інституту до Рівного, переслідує практичні цілі. Болотиста місцевість Полісся дасть можливість викладачам та студентам ефективніше поєднувати теорію з практикою, та й осягати наукові вершини буде зручніше у нових приміщеннях зі спеціальними аудиторіями та лабораторіями. У 1959 році, незважаючи на численні протести викладачів, київська установа змінить адресу на Рівненську та відкриє двері студентам як Український інститут інженерів водного господарства. Почнеться новий розділ сторічного минулого закладу.